За минулу добу російсько-окупаційні війська 47 разів відкривали вогонь по позиціям українських захисників. На Маріупольському напрямку відбулось 27 обстрілів. Збройні провокації з боку противника відбулись із застосуванням важкого озброєння. Зокрема, зі ствольної артилерії 152-го калібру по захисникам Талаківки і Бердянська, а із 122-го по Широкіну. Окрім цього, бойовики активно використовували озброєння калібрів 120 мм та 82 мм. Під вогнем мінометів опинилися позиції сил АТО в районах Водяного, Широкіного, Мар'янки та Лаківки. В напрямку Павлопіля і Гнутового обстріли підрозділу Збройних сил України здійснювали з використанням озброєння бойових машин піхоти, гранатометів, кулеметів, стрілецької зброї. На Луганському напрямку зафіксовано 17 порушень режиму тиші. Бойовики обстрілювали Новозванівку, Новоолександрівку, Попасну із озброєння різного калібру, підсилюючи інтенсивність вогню мінометами 120 та 82 мм. На Донецькому напрямку російсько-окупаційні війська 3 рази обстрілювали сили антитерористичної операції. В Авдіївці окупанти застосували міномети 82-го калібру, а в Зайцево – калібр 120 мм.